Перша річниця святкування Дня десантних військ за новим стилем. Ці вояки чи не найбільше натерпілися від російських окупантів на Донбасі. Саме 80-та бригада однієї з перших вирушила у зону АТО, побувала у найгарячіших точках, захищала Луганський та Донецький аеропорти, брала участь у визволенні Слов'янська. За час бою українські кіборги вибудували оборону, створивши лінію укріплення навколо злітної смуги по периметру найближчих сіл у Пісках, Водяному, Опитному, біля вентиляційного стволу шахти Бутівка. У нас 107 військовослужбовців загинуло. Загалом з десантно-штурмових військ більше 470 чоловік. Святкування Дня десантно-штурмових військ 21 листопада, воно символізує про те, що ми все відходимо все далі і далі від того радянського часу, від тих радянських цінностей.